Якщо переглянути історію The Music, око кидається, що не так багато ми розповідали про запорізьких поп-виконавців. Сьогодні я виправлю цей недолік, тим більш, що привід є більш ніж вагомий. Наш герой, точніше героїня, Жанна Вім. Харизматична та яскрава бунтівниця, яка в останній тиждень листопада готується презентувати свій перший альбом. До цього релізу співачка йшла достатньо довго. За її плечима 10 років роботи на сцені театру Магара, численні всеукраїнські та міжнародні музичні фестивалі, контракти за кордоном і врешті кропітка робота над лонгплеєм, до якого увійшли 12 композицій. За великим рахунком, творчість Жанни Вім – це аж ніяк не пластмасова попса. Тут і несподівані мелодійні ходи, і емоційність, і подекуди надвідвертість. Слухаючи співачку, складається враження, що вона живе щонайменше кількома життями. Ніколи не нахвалював поп-виконавців, але на мій погляд, дебютний альбом Жанни Вім заслуговує на увагу. Ми дивимось відео на композицію «Відпустила». І те, що ти і не вертався більше, ці почуття, зів'ялі пелюстки, бурхлива ніч, а далі, далі тиша. Ти знаєш все, прости мені, прости. Ці почуття, немов блакитний вогник, що згасне, як до нього доторкнусь. І де шале відчую останній дотик. Іди, а я за тебе помолюсь. Відпускаю, іди. Ти пахнеш квітами, очима до небес, шепочеш молитви. Я не чекатиму. Змінився день, змінилась ніч. Змінились і фарби, стали тінь уночі. Тебе немає й досі не простилась. Замокло серце, а душа кричить. Ха! Я відпускаю, іди. Страшно йти, тримаючи гарячі твої руки, яскраві фарби.